Привіт, друзі! Мене звати Ірена, і я продовжую ділитися своїм досвідом життя у Великобританії, особливо з тими, хто зараз сюди приїхав або має намір приїхати. Сьогоднішня тема досить така контроверсійна. Чому? Тому що британська медицина – це те, що емігранти із Східної Європи, не тільки українці, також там поляки, або люблять, або ненавидять. А існує ще третій тип, який вже просто змирився з тим, що вона працює саме так, а не інакше. Але сьогодні не про це. Сьогодні я просто хочу розповісти вам, як записатися у свою поліклініку, зареєструватися, як користуватися послугами, що саме британська медицина може вам запропонувати, а також як отримувати ліки, які виписує вам лікар. Напевно, ви вже знаєте, що більшість ліків, вже не говорю про антибіотики, але також різні ліки других видів, можна купити тільки за рецептом лікаря або prescription, як вони кажуть. Без цього ви можете купити в аптеці тільки ліки типу парацетамол, ібупрофен, легкий сироп від кашлю, якісь там краплі до носа, краплі для очей. Тому небагато. Отже, давайте почнемо з того, як вам записатися, так? Тому що ми знаємо, що незалежно від програми, чи це програма Homes for Ukraine, чи це оцей сімейна схема для українців, ви маєте право користування британською медициною, тобто, або це кажуть, страховка медична. Як ви реєструєтеся? Коли ви переїжджаєте в Великобританію, ви приблизно вже знаєте, де ви будете жити, ви просто в своєму районі гуглите GP, просто дві великі літери GP. Розшифровується це як General Practice, і це є сімейний лікар. Тобто це буде така маленька поліклініка, де сидять сімейні лікарі без там конкретної спеціалізації. І коли ви вважаєте, що у вас є якась проблема зі здоров'ям, щось вас там турбує, ви будете туди дзвонити і записуватися на прийом. На прийом вас можуть записати залежно від проблеми, не знаю, приблизно через 2-3 тижні. Отже, так, це триває дуже довго. Як туди записатися? Давайте перше, це ви заходите на сайт своєї GP. Отже, гуглимо GP. Часто Google видає такий запит near me, тобто недалеко від мене. У вас з'являється GP, таке GP в кожному місці, там, містечку, вони є на якійсь там адекватній відстані. Отже, ви гуглите, знаходите. Часто дуже ці поліклініки називаються просто від назви вулиці. Наприклад, мій GP називається Bloomfield. GP просто тому, що він знаходиться на вулиці Bloomfield. Дуже просто. І ви або реєструєтеся на сайті, а пізніше можете передзвонити в цю поліклініку і запитати, чи ви зареєстровані, перепровірити. Або можете просто до них піти, вони вам дадуть форму, яку ви заповнюєте, там всю інформацію про себе. І мені здається, треба якийсь там час чекати, чи декілька днів, можливо, навіть зараз тиждень, можливо, це залежить від конкретної GP. І якщо в них є місця, я не стикалася з таким, що їх не було, вас записують у GP. І ви якби належите до цієї сімейної поліклініки. Тобто, якщо вас щось турбує, ви туди дзвоните і записуєтеся на прийом. Що ще роблять в GP? Можуть, наприклад, направити вас на аналіз крові або аналіз різних інших речовин, які вам скажуть пізніше принести саме у GP. А наступне. Ви можете запитати, що робити, коли щось у вас там сильно болить, ви не можете терпіти, і як це записуватися на 3 тижні на прийом. Отже, якщо справа якась складніша, ви шукаєте у своєму районі walking center. Він теж може мати якусь назву, але така основна його назва – це walking center, тобто це медичний центр, куди ви можете просто прийти без запису. І зараз я вам розповім, як він працює. Якщо у вас реальна проблема,
Я навіть не знаю, що це може бути. Ну, наприклад, у вас не збивається температура ніякими препаратами, ніякими парацетамолами, ібупрофенами. Ви можете туди прийти, ви можете туди привезти свою дитину, якщо, не дай Боже, з нею щось сталося. Вірніше, не сталося. Це не стосується, наприклад, там нещасних випадків, коли хтось розбив голову, треба везти в інше місце. Зараз я пізніше так розкажу, куди. Walking Center – це коли вас турбує якась проблема, і ви розумієте, що ця проблема не може чекати 3 тижні. Ви туди приходите, на рецепшені ви кажете, що вам треба якась у вас emergency, і вам треба, щоб вас оглянув лікар. Дивіться, в чому там може бути проблема. По-перше, такий центр працює від 8 до 8 протягом дня. Коли ви туди приходите, ви приходите на рецепшн і кажете, описуєте вашу проблему, і вам кажуть, зачекайте, будь ласка. Скільки чекати, ніколи не відомо. Часом це буває по 2-3 години. Так, на жаль, це так. Тому що, якщо ви чекаєте і вас щось там просто болить у боці, а потім приносять дитину, в якої температура 40, то, звичайно, у людей, у яких критичніша ситуація, їх будуть запрошувати до лікаря першими, а ви будете продовжувати чекати. Але насправді, якщо у вас є якась проблема, саме в такому walking-центр вам допоможуть, або, вірніше, вони можуть навіть і не допомогти терміново, але вони вас направлять до якогось спеціаліста. Так само в Англії не буває такого, що ви вирішили зробити собі УЗІ, як в якомусь класному, в якійсь класній клініці у Києві, типу Синеву, або здати аналізи. Так не буває в Великобританії. Вас можуть записати на це УЗІ, УЗД, правильно, через якийсь час, і саме це можуть зробити Walking Center. Walking Center якраз є у них саме в тих поліклініках, всі кабінети зв'язані з МРТ, УЗД і всі оці різні речі. Тому це ще один пункт, де ви можете прийти, коли вас турбує стан вашого здоров'я. І останній центр, куди ви можете прийти, це просто лікарня, hospital. Завжди у лікарні, ті лікарні, які я бачила, вони завжди дуже добре виглядають, вони досить сучасні. Можу припустити, що у них так само сучасне якісне обладнання. Вони так само мають різні відділи, звичайно. І завжди у лікарні є такий відділ, який називається великими буквами «А», and E, ну, або A and E. Це розшифровується як Accident and Emergency. Це якраз той центр, який працює цілодобово, в який звертаються люди або куди привозять людей після, наприклад, аварій чи різних других поганих ситуацій, де людина не може чекати, її треба вже відвести до лікаря. Тут трохи поділюся своїм досвідом, не дуже позитивним насправді. Колись у мене була така ситуація, що у 10-й годині вечора я помітила, що на руках у моєї доньки якісь дивні прищики. І я подумала, що це одна із страшних вірусних захворювань. І ну, що робить нормальна мама, яка бачить, що з'являється проблема, про яку я не знаю, я не можу її вирішити, я не можу її жодний діагноз якби провести. Тому ми поїхали з моєю донькою в такий от якраз центр. Це була 10-та година вечора, тобто walking center, цей центр, в який можна прийти, коли вас щось турбує, він вже закритий і залишається один єдиний вихід. Це якраз оцей A&E, тобто accident and emergency. Коли ми туди приїхали, ми так само зареєструвалися, сказали, що нас турбує, що ми там хвилюємося, що це може бути. І з 10 вечора я просиділа там зі своєю донькою, якій на той час було за 6 років, до 3 години ночі. Приходили люди, у яких щось дуже сильно боліло, яких там, вибачте за такі речі, як нудило. Вони там сиділи, так само з ними чекали, когось пропускали першими. Для мене це був величезний стрес, я не очікувала, що так може бути. Але, на жаль, це так і виглядає.
На щастя, тоді з моєю донькою не було ніяких проблем. Це виявилося одна із типових інфекцій, які тут хворіють ними діти. І це взагалі не страшно, і вона навіть не вимагала ніякого лікування. Але погано було те, що ми провели 5 годин вночі якраз у цьому центрі. Я вам бажаю, надіюся, що ви ніколи не будете попадати в ті центри, де вже вимагають таку термінову допомогу. Надіюся, що з вами буде все добре. І останнє, про що я забула сказати, про дві останні речі, це рецепт на ліки. Дивіться, якщо у вас діагностували якусь проблему, з якою треба боротися шляхом, як це називається, фармацевтичного якогось лікування, вам випишуть ліки. Якщо у вас нормальний дохід, ви будете платити за ліки, тобто ви кажете, яка аптека знаходиться найближче до вашого дому, реєструєте свій імейл, і першу упаковку ліків вам присилають в ту аптеку, яку ви назвали, ви приходите і кажете, чи можу я забрати свої ліки. У вас запитають про ваше прізвище і ім'я і попросять підтвердити свою адресу. І ви кажете, як вас звати, не треба навіть показувати документи, просто кажете, як вас звати і де ви живете, свою адресу. Якщо вона сходиться з інформацією, яка у них є в аптеці, вони видають вам ліки. За ліки ви платите єдину ціну за будь-які ліки. Тобто упаковка будь-яких ліків, якщо вам її прописав лікар, буде коштувати зараз, здається, 9,30 або 9,50. І неважливо, чи ці ліки, наприклад, в Україні, між ними була якась там різниця в ціні, вони будуть коштувати для вас одинаково. Якщо ви отримуєте соціальні виплати і, наприклад, не працюєте або працюєте і заробляєте дуже мало, для вас ці ліки будуть безкоштовні. Тільки тут я вас зразу застережую, що не варто нікого обманювати, тому що якщо пізніше виявиться, що ви повинні були платити, але ви отримували ліки безкоштовно, тому що в аптеці вас питають, ви платите чи отримуєте безкоштовно. От якщо вам треба було платити, але ви брали безкоштовно, пізніше, там в кінці року, з вас спишуть ті всі гроші, вам треба буде їх повернути. Тому треба добре перевірити, який у вас дохід. Здається, там має бути приблизно не більше, ніж 350 фунтів на дорослу людину, і тоді ви не платите. Це треба буде теж перевірити. Якщо ви берете ліки для дитини до 18 років, вони всі завжди будуть безкоштовні. І останнє – це те, що стосується зубного лікаря. Тут теж все трохи інакше. Відразу вам скажу, можливо, це для когось буде несподіванкою, але мені здається, те враження, яке у мене зараз є, що сфера лікування зубів, вона в Україні, наприклад, набагато краще розвинута, ніж у Великобританії. Дантист так само входить у медичне страхування, тільки що це означає? Більшість зубних клінік у Великобританії приватна, але ви можете піти, спробувати записатися в таку клініку як приватний пацієнт, тобто ви будете платити за всі послуги, або можете запитати, чи можуть записати вони вас як клієнта від NHS. NHS – це якраз є оця система охорони здоров'я National Health System. І вони можуть вас записати, якщо в них є місця. Тобто гроші за лікування ваших зубів вони будуть просто отримувати пізніше від держави. Це вже якби їхні проблеми, вас це взагалі не стосується. Часом буває так, що важко записатися. Тобто після, наприклад, ковіду, локдауну було дуже важко записатися, знайти місце собі вільне у такій клініці. Друга справа – це те, що ви так само будете платити за ті послуги, навіть якщо ви записуєтеся від оцієї служби NHS, тільки там буде вартість набагато менша, тому що приватний клієнт, пацієнт платить дуже багато за лікування зубів. Зразу вас застерігаю, не варто навіть переводити фунти в гривні і усвідомлювати, скільки грошей ви тільки що заплатили за якусь там маленьку пломбу.
Тому вартість цих послуг буде, там, здається, є три типи вартості. Тобто перший тип – це там, я не знаю, якась там гігієнічне очищування зубів. Другий тип – це, наприклад, пломба. І третій тип – це якісь там імпланти або щось такого типу. Скажу вам відразу, що мені не дуже взагалі подобається цей державний, як кажуть, дентист. Варто було би, може не варто було би, надіюся, що ваші зуби в хорошому стані, а якщо це не так, то про це варто подумати до переїзду в Великобританію. Але можна би було знайти собі, підстрахуватися якимось приватним хорошим дентистом. Я, наприклад, знаю такого дентиста, і це просто польська клініка, це люди, яким я довіряю, тому що я розмовляю польською, і це така для мене подушка безпеки трохи в плані зубів. Якщо в когось є досвід користування послугами цього державного дентиста і все було добре, вам сподобалося, то можете поділитися так само своїм досвідом. В принципі, це все на рахунок британської медицини. У мене був позитивний досвід з британською медициною, тому я не належу до тих людей, які її ненавидять. Але так, медицина відрізняється від української, наприклад, тим, що коли ви прийдете і ви будете вважати, що у вас там серйозна проблема, вас реально щось сильно турбує, і відповіддю на це все буде упаковка парацетамолу, це не тому, що цей лікар поганий, це тому, що так працюють протоколи британської медицини. Скоріше за все, вони не вигадують, що їм треба робити. В них є якісь протоколи, які, ну, як і в кожній країні, в медицині є протоколи. У Британії вони саме такі. Британці самі по собі дуже так спокійно відносяться до свого здоров'я. Наприклад, вважають, що багато хворіб можуть просто пройти самі по собі. Так що так це працює. Бажаю вам здоров'я і що вам не треба буде звертатися до жодних walking-центр і, не дай Боже, accident emergency, тим більше. Тому будьте здорові. Па-па!